Шановний український народе, маємо сьогодні нагоду повідомити вам про початок роботи групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Македонія. До складу групи входять представники різних фракцій та різних комітетів Верховної Ради України. Я зачитаю невеликий, але повний склад. Це Дмитро Лінько, Андрій Гальченко, Олександр Герега, Михайло Копцев, Роман Мацола, Володимир Мельниченко, Андрій Немировський, Сергій Скуратовський, Віталій Гудзенко. Сьогодні більшість складу групи присутня. Ми провели своє перше засідання, в роботі якого взяв надзвичайний та повноважний посол Республіки Македонія в Україні пан Столе Змійковський, який також присутній сьогодні на нашому брифінгу. А також відкрила наше засідання голова Комітету закордонних справ Верховної Ради України пані Ганна Гопко. Сьогодні стосунки України та Македонії, вони, звичайно, знаходяться у стані лише такому стартовому, у стані початку. Але в Македонії є українська діаспора, є українці. Македонія і Україна пов'язані тим, що в нас і в одній, і в іншій країні демократія молода, демократія в стадії становлення. Сьогодні є великі перспективи і економічні, і культурного обміну, і обміну студентами та дітьми, обміну досвідом територіальних громад, сіл, селищ, міст та районів. Усю цю роботу саме на парламентському рівні ми розпочинаємо саме зараз. І я хочу запросити до слова надзвичайного та повноважного посла України в Республіки Македонія в Україні, пана Столе Змійковського. Будь ласка. Сьогодні я мав окрему честь зустрітися з членами депутатської групи Верховної Ради з міжпарламентських зв'язків з Республікою Македонія, яка нещодавно була створена, і з цієї нагоди з великим задоволенням хотів би висловити свою подяку голові Комітету закордонних справ Верховної Ради пані Гані Гопко, керівнику групи Андрію Шинковичу та членам депутатської групи. Створення цієї групи із співробітництва являє собою продовження традиційно доброї співпраці між нашими прекрасними країнами і підтвердження відмінних дружніх відносин. Обидві країни вбачають одна в одної широкого партнера, друга і союзника та мають велику зацікавленість у подальшому розвитку політичних відносин, як на двосторонному, так і на багатосторонному рівні. До цього часу від встановлення дипломатичних відносин постійно реалізуються численні візити на вищому рівні, візити глав держав, глав урядів, міністрів закордонних справ, інших міністрів, а також багато візитів парламентських делегацій. Економічне співробітництво, торгівля та обсяги інвестицій мають великий потенціал і перспективу розвитку, над чим спільно і інтенсивно ми працюватимемо в наступний період. Економічні відносини міцно заснуваються на угодах про вільну торгівлю, про торгівлю та економічне співробітництво, а також про заохочення та взаємних захист інвестицій. Створення також і міжурядова комісія з торгівлі економічного та научного технічного співробітництва. Історичні та культурні зв'язки між нашими народами – це нерозривна тканина, основа, але історична відповідальність за розвиток загальних взаємних відносин. Співпраця у галузі освіти рухається в позитивному напрямку. Особливо я хотів би відділити відкриті лекторати з вивчення української мови у Скоп'є та македонської у Києві. Визначається значний рівень співробітництва між нашими академіями наук через регулярні щорічні наукові семінари. Культурне співробітництво проявляється через проведення різних культурних заходів, таких як Дні культури в обох країнах. Такі заходи безцінні для становлення культурних цінностей і їх просування, які в першу чергу спрямовані на краще знайомство і зближення наших дружніх народів. У рамках культурного співробітництва у центрі нашої столиці Скоп'є встановлено пам'ятник відомого українського митця Тараса Шевченка.
Дозволіте мені ще раз подякувати вам за створення депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Македонія, з якою ми очікуємо значний внесок у активізацію і зміцнення двосторонніх міжпарламентських відносин. Ще раз хотів би побажати вам успішної і плідної співпраці з колегами з Македонського парламенту. У цьому сенсі посольство залишається відкритим кожним ініціативі або пропозиції, які б сприяли успішній співпраці в усіх сферах. Дякую. Доброго дня, Віталій Гудзенко. Я хотів би декілька слів сказати про наші країни. Наші країни дуже молоді, але мають дуже багато проблем. Ваша країна – свої проблеми, наша країна – свої проблеми. І група на сьогодні молода. Я хотів подякувати пану послу, тому що він привітався на нашій рідній мові, на українській. Він сказав, що він вже вивчає українську мову і зачитав своє звернення теж на українській мові. І ви пообіцяли, що будете й далі навчати українську мову. Розмовляємо українською. І мої вітання вашому теж парламенту. Дякую. Всім доброго дня. Роман Мацола. Знаєте, є така істина. Чим більше в тебе друзів, тим ти багатший і сильніший. Сьогодні ми отримали ще одного друга. У нас відкривається нова сторінка між нашими країнами. Тобто у нас буде зараз набагато більше можливостей робити різні хороші справи. І за це ми будемо дякувати пану послу, що він дійсно знайшов можливість сьогодні з нами попрацювати, поспілкуватися, і ми вже започаткували цей процес. Дякую вам. Доброго дня, народний депутат Андрій Немировський. Хочу в першу чергу щиро подякувати Республіці Македонія за підтримку України в боротьбі з нашим агресором, за відстоювання нашої територіальної цілісності, за їхню підтримку на міжнародній арені. Щиро дякую. Володимир Мельниченко. Сьогодні гарна новина. Новостворена група дружби з Македонією зустрілася з послом Македонії. Це дасть змогу македонцям знати більше, як живе наша держава, як живуть українці. Українцям знати, як живе Македонія. І працюємо, і багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре. Дмитро Лінько, Радикальна партія. Як вже правильно було сказано, наші стосунки лише на стадії формування, але для нас дуже важливо сьогодні показати нашу країну в Європі, у світі. І ми дуже дякуємо за те, що пан посол відгукнувся на нашу ініціативу таку створити групу дружби. Я думаю, що надалі буде дуже така плідна робота на рівні візитів офіційних нашої групи в Македонії. Ми також запрошуємо і групу дружби Македонії в Україну. Ми готові до співпраці і показувати, і пропагувати Україну, що ми і в бізнесі, і в туризмі, і в економіці, і в усьому. Тому разом до плідної співпраці. Дякуємо. Я вам дякую за інформацію.